willkommen zur ökumenischen Andacht zum Gedenken an den Holodomor, dem Gedenken an die Toten, die durch die Hungersnot in der Ukraine vor 90 Jahren ihr Leben verloren. Бувають вони в очах людей і канаються, але надія їх повна безсмертя. І трохи покарані, вони будуть багато облагодіяні, тому що Бог випробував їх і знайшов їх достойними Його. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Schwestern und Brüder, wir beginnen diesen Gedenkabend nicht zufällig mit dem gemeinsamen Gebet. Dadurch wollen wir bewusst in die Anwesenheit Gottes eintreten und seine Gnade über die Opfer des Holodomor herabrufen. Thank you.
любові війні до наших осень і до наших сердець, до наших міст і до цілого світу. Ми чекаємо і просимо. Цятого числа німецький Бундестаг визнає Голодомор геноцидом українського народу. Я вважаю, що це надзвичайно важлива подія, і те, що ми побачили сьогодні в Берлінському соборі, так багато політиків, представників уряду і дуже великої кількості депутатів німецького Бундестагу, які працювали над текстом, які переконували весь Бундестаг погодитися. Я думаю, що це особливий знак в пам'ять всім загиблим від цього злочину. Слухаючи молитви представників різних конфесій, паралелі між минулим і сучасним проводилися. Я впевнений, що завтра, якщо ви слідкуватимете за виступом в Бундестазі про геноцид 32-33 років і про геноцидальну війну, яка сьогодні ведеться Росією проти України, будуть говорити дуже багато. Паралелі напрошуються саме по собі.